Так, шановні фундуководи, дивіться, щоб отримати хороші прирости фундука щепленого, необхідно зробити цю основну літню операцію, тобто обірвати весь приріст ведмежого на стовбурі, грубо кажучи, від місця прививки аж донизу, повністю зачистити медвежий. Це, як правило, ми робимо початок літа, кінець травня, початок літа. Скоріше не робимо, тому що ще добре не зрослася підщепа з прищепою, і якщо зашвидко обірвати, верхня частина може засохнути. Так, на прикладі минулого року проводимо так само, як минулий рік. Оце вже всі саджанці ми повністю пройшли, обірвали. Найбільше випадів було, не прижилось, тобто пішла брунька в ріст, з такого плану пішла в ріст і пізніше засохла. На найбільший випад це був цей кампоніка. Пізніше Тонда Діджифоні. Найменший випадок це в нас Джеферсон, Поліо, Епсілон, Каталонський, Барселонський, Халле, Ямхіл чуть-чуть випав, Барбакан небагато. А так, в принципі, загалом, порівняно з минулим роком, то результат набагато краще, ніж минулого року. Ось так вже повністю виглядають зачищені. Тут, де прививки не пішли, ми залишили один пагін медвежого, щоб пішов так би пагін заміщення. Ось бачите, це барбакан. Почав рости і засох. Дивіться, це не є причина в тому, що погано зрослося підщепа з прищепою. Якщо можна побачити, ось дивіться. Калус наріс непогано, пізніше або чуть-чуть затекла вода і він почав загнивати. Або ось ця верхня частина за невідомих причин засохла і тому така картина. Зараз візьму, покажу ще ось на цих. Ось бачите, видно, що калус наростав. Почався процес зростання, але пізніше засохло. Також причина, чому погано приживаються італійці, за рахунок того, що коли ми робили зимову стратифікацію, як правило, на 10-й день італійці вже почали бруньки набухати, бубнявіти, йти в ріст. На американських сортах і європейських така картина відбувалася на 15-16 день. За рахунок того, що процес стратифікації був чуть-чуть довший, краще зрослася підщепа з прищепою і пізно брунька пішла в ріст, результат набагато кращий. Також прирости, ось дивіться, це в нас Джеферсон, ось бачите, які прирости. Навіть є деякі з горішками, ось бачите. Бачите візуально, які прирости. І це в нас кампоніка. Бачите, прирости чуть менші, де-не-де її бачите ось тік, на такій стадії. Ну, одним словом, чуть-чуть слабше. Набагато, я би навіть сказав. При тому, що тут двогрічка медвежого і тут двогрічка медвежого. Так що на даний момент ось така картина. Досить непогана, я би сказав. Ось це в нас один ряд. І ось другий. Кінець сезону вже можна буде більш детальніше сказати, який процент, але так візуально до 20% італійців не прижилося. Ну, американці в районі 5%, можливо, до 10%. Ну, більше 10% точно ні. Починаємо ми обривання приросту ведмежого на фундуках привитих. Ось такі саджанці, які не пішли. Залишаємо один приріст ведмежого і відставляємо поки що на бік, потім будемо виносити на майданчик. Ось таких саджанців, які чудово прижилися, є одна або дві бруньки. Ведмежі весь повністю обриваємо. І став далі на майданчик у теплиці. Також замітили на однорічному медвежому прививки на однорічці також дало більше відходу, ніж на двогрічці. На двогрічці приживаємось було трохи краще. Зараз прирости в залежності від сорту від 5 до 30 см. Зараз зробимо цю літню операцію і пізніше через тижня
2-3 можна буде побачити, як ці прирости підуть різко в ріст. Зараз трохи медвежий забрав на себе енергію, так що обриваємо. Подивимося, який буде результат через декілька тижнів. Так, друзі, а там кінець сезону знімемо, покажемо, який буде приріз, який буде результат. До зустрічі.